Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Кремінні провели навчально-практичний тренінг для осіб з інвалідністю. Україна покращила показник у світовому рейтингу конкурентоспроможності. Святослав Вакарчук стане викладачем одного з найпрестижніших університетів світу. У Кремінні на спортивній базі обласного фізкультурного центру «Олімп» провели навчально-практичний тренінг для осіб з інвалідністю. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. У заході взяли участь понад 120 людей з особливими потребами з міст та районів Луганщини. Метою тренінгу стало пропагування здорового способу життя серед людей цієї категорії. Зазначається, що особи з інвалідністю змагалися у різних видах спорту – легка атлетика, футбол, шахи та шашки, настільний хокей, у кожному з яких було визначено та нагороджено кращих спортсменів. У глобальному рейтингу конкурентоспроможності Україна цього року посіла 81 місце серед 137 країн. Про це повідомляє ТСН. Це на 4 позиції краще, ніж минулого року. Зазначається, що рейтинг регулярно складають фахівці Світового економічного форуму. Вони беруть до уваги 100 різних показників і факторів – розвиток економіки, інфляцію, інфраструктуру, стан здоров'я населення тощо. Цього року перше місце традиційно посіла Швейцарія. США піднялися до другої сходинки, а замикає трійку лідерів Сінгапур. А далі про спорт. Українець Василь Ломаченко піднявся на третю позицію у рейтингу авторитетного видання «The Ring». Про це повідомляє канал 24. Це стало можливим після завершення кар'єри непереможним чемпіоном Андре Вордом. Відтак, новим лідером рейтингу найкращих боксерів незалежно від вагової категорії став казахстанець Геннадій Головкін. Друге місце посідає представник США Теренс Кроуфорд. А наш українець таким чином посів почесну третю сходинку світової першості. І на сам кінець. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук свою творчу відпустку розпочне із навчання. Про це повідомляє ТСН. Зірка йде вчитися і викладати до Стенфордського університету в США. Зазначається, що артиста запросили до Центру демократії, розвитку та верховенства права при навчальному закладі. Там Святослав проведе семестр, де читатиме лекції і візьме участь у низці заходів. Нагадаємо, «Океан Ельзи» оголосив про творчу паузу строком на рік, яка завершиться 24 серпня наступного року концертом на столичному НСК «Олімпійський». І все буде добре для кожного з нас. І все буде добре. Настане наш час. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.